Привіт. Спочатку слова. Das Fieber – гарячка. Фіба похоже мені на вібрацію. Як буде гарячка, то буде аж вібрує все тіло. Фіба-біба таке, знаєте, аж трясе мене. Але ще одне. Das Fieber – в нас вона гарячка, висока температура вона. В них бачите, що це є das середнього роду. Das Fieber. Знаєте, і воно таке вже лежить, трясе його, і воно вже ні він, ні вона, незрозуміло, бідненьке лежить. Оце das Fieber. Ну, якось так. Das Fieber – визначення німецькою мовою. Das Fieber heißt höhe Körpertemperatur. Тобто гарячка – це висока температура тіла. Ви скажете, чи можна сказати висока температура? Можна. Sie hat höhe Temperatur. Вона має високу температуру. Ich habe etwas Temperatur. В мене є трошки температура. І habe Fieber – це означає, я маю гарячку. Ось це і різниця в цьому. Далі. Дієслова, які можуть у нас вживатися з тим, що воно в нас піднімається, опускається, це найлегші такі два дієслова. Hochgehen, runtergehen. Hoch – вгору іти. Runtergehen – вниз іти. Підніматися, опускатися. Hoch та runter будуть у нас відокремлюваними префіксами. Отже, die Temperatur geht hoch, die Temperatur geht runter. Підніматися ще ми можемо з вами вживати дієслово steigen. Вже ми його знаємо, це дієслово steigen. З штангою ми піднімалися з вами, так? Ну і два дієслова, які нам треба розібратися, коли ми захочемо сказати опускається, температура знижується. Це будуть ось такі два дієслова. Senken і sinken. Найголовніше в цьому всьому намалювати собі ці два ребуси. І там, де капелька оця от опускається вниз, так, то це воно саме по собі падає вниз. І різко при тому, знаєте, як корабель, як капляться в воду, і корабель на дно. Зінкт. А зенкен обов'язково буде хтось опускати і піднімати. Хтось буде причиною того, що температура піднімається. Наприклад, там парацетамол знімає температуру, опускає температуру. Чи там холодна пов'язка на голову опускає температуру. Розумієте? А тут температура опускається. А зараз послухаємо. Haben Sie Fieber? Jetzt nein. Aber gestern Abend ist die Temperatur bis zu 39 Grad gestiegen. Was haben Sie gemacht? Ich konnte die Temperatur nicht senken. Dann habe ich Paracetamol genommen. Erst nach 2 Stunden ist die Temperatur runtergegangen. Зараз це побачимо на папері. Haben Sie Fieber? Маєте гарячку? Jetzt nein, aber gestern Abend ist die Temperatur bis zu 39 Grad gestiegen. Зараз ні, але вчора ввечері температура до 39 піднялася. Ось ми бачимо минулий час від слова steigen, gestiegen. Так як це дієслово руху, бо вектор ми піднялися і кудись воно перемістилося, тому допоміжним іде в минулому не haben, а ist. Ist die Temperatur gestiegen? Was haben Sie gemacht? І що ж ви робили? Ich konnte die Temperatur nicht senken. Я не могла температуру опустити, зняти. Бачите, ми кажемо ще нашою мовою. Dann habe ich Paracetamol genommen. Тоді я прийняла парацетамол. Ми не говоримо, чи одну, чи дві таблетки. Просто такий тип типу ліків прийняла, тому можемо називати його взагалі без всяких артиклів. Erst nach 2 Stunden, аж після 2 годин, ist die Temperatur runtergegangen. Температура пішла вниз, спустилася. Ще слова. Klagen, beschweren. Обидва дієслова синоніми – жалітися, скаржитися. Запам'ятаємо їх. Klagen. Бідна кляча завжди жаліється на своє життя. І у слові beschweren є всерединці schwer. Бачите? А schwer – це важкий. І ти розказуєш, як тобі важко, тому ти теж жалієшся, скажешся. Отже, klagen – кляча, жаліється, beschweren – schwer – важко теж жалітися.
Ми з вами вже брали слово «бренен» як «горіти». Напилися ми, пам'ятаєте, колись бренді і горіло лице у нас. Але сьогодні ми візьмемо його у значенні «пекти». Кажуть, мені от там вавка горить, пече вона мені ця вавка, так? Бренен. Ну і якщо бренді таке міцненьке, і ви його вилляте на вавку, то вона буде вам пекти, горіти. Ось в такому значенні теж його можна взяти. Юкен. Чесатися, юкен. Хто знає квітку юку, якщо ви вколитеся, то буде чесатися, звичайно. Якщо не знаєте, то візьмемо слово юх, і всім нам чешеться поїхати на юг, але ніяк не виходить цього року, бляха-муха. Отже, є у нас такі дієслова. Ще одне дієслово «фелецен», теж ми вже його брали, мені здається, «фермер лице поранив», «фелецен поранити». «Фермер лице», прям, так уявіть собі, поранив. Ну і звідси є іменничок «фелецунг». Якщо ми будемо мати з вами іменники на «унг», це всі будуть жіночого роду, тому я напишу тут артикль, це точно буде «die фелецунг». І ще є одне в нас слово у значенні рана, це «вунде», так? «Вунде», запам'ятаємо його від слова «вундеркінд», зробив собі рану на нозі, впав, йшов, книжку читав, не побачив, впав, зробив рану. «Вунде», «ді вунде», теж жіночого роду іменничок. Додамо ще до дієслова «бешверен» – «скаржитися». Є ось такий від нього іменничок «бешверде». «Бешверде» – це «скарга». В множині я буду відразу писати. Вживається воно з дієсловом «хабен» – «мати якісь скарги». «Haben Sie Beschwerden?» – спитає вас лікар. «Маєте скарги?» «Was für Beschwerden haben Sie?» – «Які скарги ви маєте?» Ось таке буде в нас ще іменничок похідний. І від дієслова «бренен». Ви знаєте, ми говорили з вами, що це пекти, так? Бренен. Є таке зілля, бренезель, кропива. Розшифровується пекуче зілля, бренезель. Was für Beschwerden haben Sie? Художній переклад. На що ви ж скаржитесь? Які у вас скарги? Дослівно, що за скарги маєте ви? Vor einer Woche habe ich mich am Bein verletzt. Тиждень тому я поранився на нозі. Це теж дослівний переклад, звичайно. Vor einer Woche habe ich mich am Bein verletzt. Habe ich meinen Bein verletzt. Теж могло би бути як варіант. Die Wunde ist größer geworden. Рана стала більшою. «Ist geworden» – це є минулий час. Чому не «hat geworden»? Тому що слово «werden» є дієслово «зміни стану». А коли ми маємо з вами рух кілометрами, зміну стану, то в минулому буде допоміжним не «haben», а варіант «sein». «Die Wunde brennt in der Nacht». Рана пече вночі. «Die Haut juckt unerträglich». Шкіра чешеться нестерпно. Unerträglich. Sie sollen, вже лікар нам каже, Sie sollen die Salbe viermal täglich eine Woche lang auftragen. Вам треба цю мазь 4 рази щодня цілий тиждень наносити. Наступні слова. Augentränen. І ось це «тренен», треба вимовляти цю «аумлау» так широченько, знаєте, «аугентренен». Бо є ще одне дієслово «тренен» – «розділяти». А тут у нас очі сльозяться. «Аугентренен». Як це не сплутувати? Давайте уявимо тренера, який спочатку швиденько «тренен» розділив дітей на дві команди, а потім ці діти стояли і... У них рот відкритий був, як цієї букви А, і вони «тренен» сльозилися, очі їхні плакали. Тому ось так маємо. «Тренен» – розділяти, «тренен» – сльозитися. Ще ми кажемо «Nase läuft», «Beide Nase läuft». Ми кажемо «У нас біжить з носа», або «З носа тече
А у них просто ніс біжить. Nase läuft від слова laufen, відмінене дієслово в третій формі однини, і маємо nase läuft. Beide Nase läuft. Hals, горло. Hals schmerzt. Горло болить. Є таке дієслово schmerzen, боліти, тому буде hals schmerz, горло болить. Der Kopfschwindel. Ми знаємо з вами, що Kopfschmerzen є болі голови, а ще є Kopfschwindel, головокружіння. Kopfschwindel. Ну і зараз актуальне дієслово impfen – це зробити вакцинацію, вакцинуватися, impfen. Ось, і це impfen, мені, знаєте, як, от коли ми вакцинуємось, то нам вводять якісь антитіла, так? А цей імпфен мені похоже на імфузорію туфельку. І нам оцю імфузорію туфельку вводять в нашу кров, якусь там незрозуміло. Ну, а тепер ці слова в реченнях. Was haben Sie? Що маєте ви? Або що у вас? Ich habe starken Kopfschwindel. Meine Augen tränen. Die Nase läuft. Mein Hals schmerzt. Я маю сильне головокружіння, мої очі сльозяться, з носа тече, тобто ніс тече, біжить, моє горло болить. Ось такі симптоми ми можемо розказувати лікареві. Sind Sie gegen Coronavirus geimpft? Є ви проти коронавірусу вакциновані? Haben Sie alle Impfungen gegen Covid-19 gemacht? Ви усі вакцинації проти COVID-19 зробили? Ja, natürlich. Так, звичайно. Давайте повторимо ці слова. Fieber – гарячка. Hochgehen – підніматися. Runtergehen – опускатися. Steigen – підніматися. Sinken – опускатися, senken – опускати, знімати, знижувати, wunde – рана, verletzen – поранити, jucken – чесатися, klagen – скаржитись, beschweren – скаржитись, жалітись, і beklagen – теж жалітись, скаржитись. Beschwerde – скарга. Brennen – горіти, пекти. Impfen – вакцинувати. Schmerzen – боліти. Schwindel – запаморочення. Kopfschwindel – запаморочення голови. Tränen – розділяти. І Tränen – сльозитися.